Щотижня в таких студіях, як оця, обговорюють звільнення Яценюка. Протягом останнього року, щотижня, які проблеми? Тут сидять депутати. 150 підписів раз. Де вони? Їх немає. На сьогоднішній день Барна ходив, збирав. Не назбирав. Це перше. І друге. А почему? Це питання не до мене, це питання до колег. У вас версія є? Друге. Нема голосів. Друге. 226 голосів в залі. Ми можемо говорити, колега з БПП каже, найдемо. Так питань немає, у вас 11 міністрів. 11 міністрів представляє блок Петра Порошенка, тому ви повинні починати з того, що ви неефективно, очевидно, направили цих міністрів до уряду. Тепер, тому я переконаний глибоко, що найближчим часом ніякої відставки ні уряду, ні керівника уряду не буде. Буде перезавантаження, це однозначно. І побачите, чи справдяться ці прогнози. Тепер стосовно перевиборів. Не буде перевиборів, поясню чому. Перше, останні соцопитування, подивіться, які були, рейтинг опубліковий і так далі. 47, здається, відсотків громадян проти перевиборів. Чому? А тому, що вони не бачать, що ці перевибори щось змінять. Подивіться на місцеві вибори. Подивіться на місцеві вибори. Ні, подивіться на місцеві вибори. Ви побачили нових гравців в наших обласних радах. Я вам розкажу. 22 обласні ради обралися, з яких 14 керівників від блоку Петра Порошенка. І яких підтримав Народний фронт і так далі. Нічого не змінилося. Все перше. Друге, ресурс. Величезний ресурс на нові вибори. Третій момент. Позиція Заходу. Давайте не будемо це відходити від цього. Жорстка позиція Заходу, що ці вибори не потрібні. Тому що, дійсно, ми сьогодні отримуємо ресурси з Заходу для того, щоб насправді тримати економіку, тримати гривню до долара і так далі. Четверте. Як тільки вибори будуть оголошені, Росія зразу почне на Донбасі атаку. І ви це всі побачите. Ви побачите, що Росія з цього скористається. Секундочку. Вона буде йти в атаку і дестабілізувати. Що напомнила мені ваша річ? Заявлення Авакова, який грозив отказом МВФ давати нам кредити і повним колапсом в случае восстання. Яке завдання окремих політичних сил і олігархів до перевиборів? Дуже просто. Фірташ хоче відігратися, це факт. Маючи мільярди, які він зберіг. Далі, Ахметов хоче відігратися. Коломойський хоче відігратися і так далі. Тому на сьогоднішній день ви побачите, що завдання олігархів, яким фактично сьогодні не підконтрольний цей парламент, це моя точка зору. Тому що ми обламали Коломойського по Укрнафті, важко з проблемами. Ми обламали Фірташа по газу, ця поправка, я не пам'ятаю, 153-та, да, коли ми транспортно і багато інших моментів. Тому олігархи хочуть відігратися. Олігархи будуть фінансувати опозиційний блок, це Рінат Ахметов. Фірташ буде фінансувати ряд політичних сил, які з'являться. Григоришин буде фінансувати інші політичні сили родом з Одеси, так чи ні? Я думаю, що так. Ми будемо ще бачити ці дослідження, не показуйте. І так далі. От вам і бажання перевиборів цього проукраїнського, антиросійського і проєвропейського парламенту.